Походу це скейт-парк в Гданську. Прикольно. Скайпарк, такий скайпарк. А це пам'ятник хлопчикові, який повісився на метелику. Все так і було. Прогулюючись Гданськом, я натрапив на таку штуку. Крім того всього, тут є ксерокс. Крім того всього, це греко-католицька церква. Мене ноги занесли в правильне місце. Це площа Солідарності. Пам'ятник загиблим страйкарям. Ну і головна штука – це Сторожня Гданська. І я зроблю скріншот на фоні цієї Сторожні Гданської. Трохи з історії Гданська. Отже, в цій Сторожній Гданській почалися страйки Солідарності. Тобто Солідарність – це був такий протикомуністичний, антикомуністичний рух, який, ну, після довгої битви зазнав успіху. Отже, коли почалися ці всі страйки в Сторожній Гданській, тут їхав трамвай, і водійка зупинила його і сказала: «Цей трамвай далі не поїде». І це був такий слоган для цього всього руху, тобто, що комуністичний режим далі нікуди не поїде. І ніби одним з таких головних типів це був Лех Валенса. Люди щось йдуть в іншу сторону, мене це трохи непокоїть. Але от. Тут, коротше, багато всяких кранів. Тут зараз буде річка. Тут знаходиться центрум Сторожня Гданська, де буде сьогодні той концерт. От. Думаю, tonight спевниться моє персональне мажання. Тобто, ніким не накидано і, власне, це як вираз свого власного, своєї власної позиції. На рахунок того, що не треба боятися експериментувати, навіть якщо тебе люди не зрозуміють. Думаю, це зараз взагалі це важливо. От. І, напевно, він є прикладом такого нонконформізму повного. Тобто, незважаючи на просто хмари хейтерів, він продовжує робити свою штуку і продовжує вдосконалюватись. І, ну і це якби для мене приклад. Так що робіть своє і буде вам добре. Це будівля Польської академії. Бібліотека Гданської Польської академії наук. Тобто Гданської ПАН. Майже на кожній вулиці центрального міста є великий вистав. Це я вчора там був. Значить, то музей морський. Всякі човни і так далі.
А я йду по вулиці і до себе говорю. Люди дивляться на мене незнайомі. Нічого собі, це типу чорна перлина чи що? О, мій хостел. Що? А це пам'ятник видатному польському астронавту Янові Гевеліушу. Ну так, тут є ще карта сонячна. О, знайдемо лева. Лева. Де лев? Ну він десь є. Отут ще один костел. Прям костел за костелом. Це вже Гданськ Лувний. Ага. Червоне світло. Я червоний? Я виглядаю червоний? Не знаю, чи гарно так робити біля костела. Але він великий, так само. Я є прихильником того, щоб особливо на концертах перестати з тої атмосфери, що є в дану хвилину і в даний час. Тобто, що я взагалі люблю, ну, часто я подорожую без камери, без фотика, але так як випала можливість це все знімати, то я тепер ходжу з камерою. І власне, і через те, що треба ловити момент, я вирішив не знімати той концерт. В принципі, думаю, його можна подивитися буде потім десь онлайн. І ще одне, що я знайшов альтернативу алкоголю для себе. Тобто, ковбасить подібно, тебе такий заряд енергії. Ти хочеш робити щось і дуже активно, але не скоро відпускає і з підручних засобів і головне, що немає на наступний день болячки в голові. Знаєте, що це? Це кава! Мене просто... Кава для мене стала таким енергетиком, що дійсно щось в тому є. Тому йду на концерт, бо там було спочатку дуже багато людей. Думаю, зараз там будуть потрохи пускати. От. І думаю, все буде кльово. Це буде дуже кльово, тому що це має бути одна з найбільших подій, напевно, не знаю, в Польщі до цього. Добре, я перебільшую. Але це має бути цікаво, весело, головне, голосно і активно, і незабутнє.
Так, так. Що ж мені подобається в концепції цій? Це то, що в кожного разу в нього нові сетлисти. І ти просто не можеш передбачити, що буде на концерті. Я думаю, це так в багатьох, і це дуже кльова фішка, яку треба просувати в народі. Тому що це добре, коли артист відчуває настрій публіки. Це плюс як і для артиста, так і для публіки. Тому, ну, це дуже захоплююче має бути. Тобто, те, що твориться на сцені і під нею. Тобто, ну, не під нею, а там, перед сценою.